Друзі, ну що, терористична організація ПВК Вагнера почала вихід своїх терористів, бійців з Бахмуту. Вони дійсно його залишають, вони виходять. Поки що, коли українські сили просуваються на флангах з півночі і півдня, вони мають серйозний успіх і потенціал для того, щоб брати вороже угруповання у Бахмуті в мішок, але ще не дістають в повній мірі траси і шляхи відходу, тому не можуть їх перерізати і зупинити. Але виходять вагнерівці, скажімо так, дещо підготовлені бійці, на їх місце мають зайти регулярні війська. Що це означає, що помітно вже? Справа в тому, що вже помітно, що українські сили почали сковувати підрозділи ворога. Тому що Росія перекидає додаткові сили, додаткові свої резерви з окупованих територій фактично далі, і їх перекидає в Бахмут. Отже, вони не можуть їх застосовувати на інших напрямках і використати їх, наприклад, для оборони інших територій при українському контрнаступі. Крім того, помітно, що операція у Бахмуті, я її вже називаю контрнаступальною операцією українських військ, натомість захисною операцією військ російських. Поза як я вже пояснював, що ось це все, що відбувається, має ознаки контрнаступальної операції «Уран», яку застосовували війська Червоної армії під Сталінградом. Коли нацисти відрепортували про захоплення Сталінграду, а радянські війська пішли з північного і південного флангів, взяли в оточення, і таким чином вся 6-та армія Павлюса опинилась в оточенні. Тут є потенціал для цього ж. І от зараз ми спостерігаємо момент істини. Вагнерівці виходять. Як зможуть зайти російські регулярні війська, як далеко закріпитися і наскільки зможуть розвинути цей успіх? Про перехід на часі В'яр мова не йде. Південно-західну частину околиць Бахмуту досі контролюють українські війська. Але зараз принципово важливо фланги. Тому що хто буде контролювати фланги, той досягне перемоги в битві за Бахмут, яка, до речі, триває, попри заяви російської пропаганди про те, що вона для них начебто переможна завершена. Насправді ні. Ця битва триває, розвивається вона на флангах. Зараз основна задача – це закріпитися на цих флангах і наносити потужні удари мінометами і артилерією по позиції ворога в самому Бахмуті. Що стосується вагнерівців і Пригожина, можна сказати наступне. Видно, що Пригожин буде займатися політичною діяльністю доволі таки активно. Видно, що він буде гуртувати довкола себе клуб підтримки, гуртувати ось цю необільшовицьку організацію. В нього абсолютно прийнятний і ефективний для Росії політичний порядок денний, орієнтація на ображені маси, в яких він бачить ображених мобілізованих, в яких він бачить інші категорії, значить орієнтація на засудження російських так званих еліт, банкірів і так далі. Ну, вони дійсно справді мають іноді жалюгідний вигляд, попри те, що там вони артикулюють, але те, як вони лабзають перед Путіним, значить перед ним присмикаються, то звичайно. І тому він буде продовжувати і займати цю нішу. Зрештою, він себе позиціонує тим, хто в Росії має створити 1917 рік. Ось багато в чому ця ситуація зараз це нагадує. Тому я думаю, що цікаві процеси ми тепер спостерігатимемо з вагнерівцями не лише на полі бою, де вони гинули в великій кількості, їх знищували українські війська, не тільки в Африці десь, а й в самій Росії.